Ще доступніша медицина. В Івано-Франківську у мікрорайоні Пасічна відкрили консультативно-діагностичне відділення. Усе через те, що в центральній міській клінічній лікарні збільшилось навантаження та кількість відвідувачів. Начальниця консультативної поліклініки міської лікарні Валентина Лапковська показала нові кабінети, техніку та палати для майбутніх пацієнтів. У нас відкривається додаткове консультативно-діагностичне відділення для того, щоб люди мали доступність до медичної допомоги. Зокрема, будуть надаватися різні консультативні діагностичні послуги, будуть спеціалісти різних спеціальностей, як первинної, так і вторинної ланки. Так само в нас тут зручність є для пацієнтів, які мають хронічні захворювання, вони зможуть пролікуватися в денному стаціонарі. Тобто будуть мати доступність до різних видів маніпуляцій. Це, зокрема, буде внутрішньовенні, внутрішньом'язеві крапання, а також всі необхідні сестринські маніпуляції. Директор Центральної міської клінічної лікарні Тарас Масляк розповідає, в консультативно-діагностичному відділенні надаватимуть медичну допомогу 27 спеціалістів за різними напрямками. Ми зробили невеличке відділення від Центральної клінічної лікарні консультативно-діагностичної поліклініки, де будуть приймати різні лікарі різного фаху. Кардіологи, ревматологи, кардіохірурги – це будуть спеціалісти, які зможуть тут відбирати, надавати консультативну допомогу, консультації і скеровувати, якщо потрібно, на стаціонарне лікування їх у центральну клінічну лікарню, а якщо потрібно буде, то тут ми зробили і денний стаціонар, ті люди можуть отримати спеціалізоване медичне лікування, медикаментозне у цьому храмі. На відкриття консультативно-діагностичного відділення завітав голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків. Каже, дуже цінно, що тепер мешканці мають змогу отримати якісні медичні послуги і в мікрорайоні Пасічна. Ну, це важливо, це денний стаціонар і можливість отримати консультацію від спеціалістів і не їдучи в нашу лікарню на МАЗЕП. Розуміємо, що мікрорайон Пасічна, він особливий такий, він має таку окремішню свою історію, окремішнє географічне розташування за річкою. Тому для мешканців дуже зручно, що саме таке консультативне відділення відкривається саме в мікрорайоні Пасічна. Консультативно-діагностичний центр знаходиться за адресою Целевича, 11. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «Раї».